Урядовці, парламентарі, представники національних та іноземних транспортно-логістичних і діджитал-компаній з'їхалися у Ковель на форум міст залізничників. Організували його в рамках проєкту зі створення нових експортно-логістичних можливостей для бізнесу. Центром форуму став саме Ковель, адже це західні експортні ворота України. Місто – доступ до найбільшого ринку світу – європейської економічної зони. Це великий залізничний центр на заході України. У шести напрямках сталеві магістралі розходяться в різні куточки України. Ми маємо пряме сполучення з Європою, зокрема вузьку колію, маємо сполучення Ковель-Холм. Це дуже важлива ділянка залізниці, залізниці європейського формату, європейської широкої колії, тому що її відновлення дозволяє містам-залізничникам Західної України значно посилити свій експортний потенціал, значно збільшити перевагу вантажних грузів, а це і робочі місця, і податки, і можливість місцевого виробника мати стратегічні переваги. Над іншими виробниками, а також це можливість українських агровиробників, українських виробників виробів з деревини, з металу, експортувати свої товари напряму. Саме на прикладі Євроколії «Ковель-Хелм» учасники форуму говорили про інтеграцію з ЄС водних, авто та залізничних шляхів України. Блокування морських портів та скасування цивільних авіаперельотів зробили залізницю головною артерією міжнародної торгівлі. Після війни, коли ми цю війну переможемо, все одно будуть думати над тим, як ринок транспортування і зерна, і цього іншого сільськогосподарських продуктів, як його диверсифікувати. І один із шляхів диверсифікації – це його тягнути через залізницю, якраз через Ковель і через наші міста-партнери, які сьогодні присутні. Присутні на форумі представники міст-залізничників Коростеня, Здолбунова, Жмеринки, Сарн, Вараша, Києва, Львова, Рівного неодноразово акцентували на тому, що Ковель має пряму залізничну колію європейського стандарту. В той час, як майже всюди українські товари на шляху до Європи, треба перевантажувати з колій ще радянського стандарту. Тож нині чи не головне завдання – пришвидшити цей процес, аби дати змогу більшій кількості вантажів прямувати до ЄС. Напрямок відновлення і будівництво нових залізничних артерій, він сприятиме економічному росту нашої держави, ну і, зрозуміло, тих громад, які знаходяться на шляху цих з'єднань. Одна з цілей нашого проєкту з самого початку була адвокація ремонту цієї колії. Ми дуже раді, що Європейський Союз зараз виділяє гроші на розбудову цих експортно-імпортних переходів залізничних. І дуже надіємося, що наша спільна праця з Ковальською міською радою, з всіми нашими колегами, призведе до того, що ділянка Ковель-Хелм буде одним з перших пріоритетів цієї програми. Проблемою перевезень з України до Європи є не лише ширина спільної колії, а й габарити вантажних вагонів, які можуть безперешкодно проходити територією Євросоюзу, наголосив очільник компанії, яка є провідним виробником вагонів для Євроколії. Габарити європейські менші, вони не такі великооб'ємні, які присутні на Україні, і тому і виникає проблема. З метою рішення тої проблеми на заводі було спроєктовано і побудовано платформу фітінгову для транспортування контейнерів. І під ту платформу побудовані і експлуатуються на сьогоднішній день контейнери для транспортування різних видів продуктів. Для Ковеля ж, наголосив міський голова Ігор Чайка, нині вкрай важливим є відновлення вузької колії. Адже це сприятиме економічному розвитку міста-залізничників. Звичайно, потенційне відновлення руху залізницею в умовах, коли йде війна, коли заблоковані морські порти, це дуже важливе і відповідальне завдання. І ми, власне, відчуваємо те, в якому потрібному і відповідальному проєкті ми беремо участь. Зауважимо, що програма зі створення нових експортно-логістичних можливостей для бізнесу в Ковелі та громадах-партнерах фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини і реалізується німецькою федеральною компанією GSAID Ukraine. Тим часом мер міста на Волині похвалився автотехнікою для комунальників на 250 тисяч євро. Завдяки партнерству з німецькими містами Ковель отримує два пакети безкоштовної допомоги від німецького товариства міжнародної допомоги, що фінансується федеральним урядом Німеччини. Це буде 5 одиниць техніки на суму близько 250 тисяч євро. Таку допомогу отримують українські міста, які мають міста-побратими у Німеччині.
із Сарбрюкена до Коваля, зокрема, вирушає ще один пожежний автомобіль. Це вже третя така машина, яку подарувало Ковалю нове місто-партнер. Нове місто, справа та життя. 36-річна Ольга Гонтарєва народилася та проживала у Волновасі Донецької області. Там працювала на місцевому заводі. У підпорядкуванні мала бригаду чоловіків. Хороша робота, сім'я та четверо дітей. Життя вирувало, допоки російські загарбники не прийшли на українську землю. Люди шепталися, щось таке, ось, а там щось приїхали, а там щось готують, там щось дуже багато, щось непонятне. І по новостям вже щось казали, якесь таке. Не вірили, якщо чесно. Думали, як і тоді, як 14-го, теж ж були такі сутички якісь, ми думали, що вони сюди не пройдуть, якщо чесно. Бойові протистояння розпочалися вже на другий день повномасштабного вторгнення. На четвертий день Ольга з чотирма дітьми виїхали з Волновахи. Зупинилися на Донеччині, але розуміючи, що лінія фронту буде рухатися, поїхали далі. Спершу у Львів, потім Ужгород. Сумочки взяли так, що февраль, лютий – це ще так холодно. І думали, що таке, щоб потепліше, і щось перевдягнуться. І так як це діти, це треба було воду взяти, це треба було якусь іграшку комусь, кожному своє, треба було щось поїсти, це такі якісь консерви, щось таке, перша необхідність і все. Після того, як родина облаштувалася в Ужгороді, Ольга вирішила не чекати кращих часів, а діяти. Дізнавшись про можливість безкоштовного навчання у Ковальській школі автодіагностики, не стала вагатись. Справа для неї не зовсім нова, але хвилювання все ж є. Я дуже переживаю, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого, багажа знань. Спробую. Получиться добре. Я думаю, получиться. Ольга каже, що навчання їй до вподоби. Можна і всі інструменти, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно. У планах жінки відкрити свою станцію технічного обслуговування автомобілів. Де це буде – невідомо. Але повертатись, каже жінка, поки немає куди. Росіяни дуже понищили Волноваху, а те, що не зруйнували, загарбали собі. Останнє, що мені казали, що зараз вони ж беруть те, що хто уїхав, це ж роблять жилий фонд Росії. І поселяють там людей. Казали, вроді руські живуть, я не знаю. Вони вже настільки чувствувалися вседозволеністю цю, що вони можуть все. І вони так себе і поводили. Я думаю, що це не тільки повинна Україна, а це всі повинні поставити їх на місце. Березень, Маріуполь. Місто під щільними обстрілами росіян. Вікторія Лопа із сином тижнями пересиджують у підвалі та надіються на те, що виживуть. Війну, каже жінка, вони відчули у повній мірі. Ракетні атаки та авіабомбардування не дає забути навіть спокійний Коваль на Волині. Сюди жінка із семирічним сином Андрієм приїхали у березні. Тоді вирішили вибиратися під час короткого затища. З собою я взяла свого сина, свою машину. Сумки з речами і перед виїздом, коли почалася евакуація, яку ми самі собі організували, бо коридорів не було. Жінка похапцем зібрала речі, взяла те, що залишилося з їжі та вже була готова їхати. І тут підходить дівчинка до мене і каже: «Вік, ти нас забереш?» Вона з дитиною, з чоловіком, каже: «Ну, звісно, заберу». Більшість речей та продуктів довелося викинути, щоб врятувати життя ще одній сім'ї. Перед цим у нас був авіаудар за домом, і, виходить, вибило моє водійське скло на двері. Тобто мені його заклеювали там скотчем, робили двійний такий подвійний склопакет, і я їхала всю дорогу, я нічого не бачила, його вже замінили в Запоріжжі. Після виїзду з пекла, бо саме так тоді можна було описати ситуацію в Маріуполі, хотілося вибратися подалі. Щоб не чути звуків вибухів та не думати, що кожна хвилина може бути останньою. Саме ті, хто це пережив, розуміють це на зовсім іншому рівні. Коли шкребе, коли давить, і коли ти просинаєшся зранку і реально не знаєш, як тобі далі, просто далі жити. До Ковалі добиралися тиждень, тут розмістилися у знайомих. Минуло більше року, і це місто, каже Вікторія, стало новим домом. Нові друзі, клуб незламності з переселенцями, хобі, як-от йога та нова сторінка життя, яку жінка планує продовжити. А мені нікуди вертатися. Просто нікуди.
комусь на голову. І я не думаю, що я буду нормальною мамою, якщо привезу свого сина в ці руїни, де нема ні води толком, ні роботи. І я вибачаюся, в моєму недобитому будинку поскручували батареї зі стін. Ну це про щось говорить? У Маріуполі Вікторія займалася торгівлею. Зараз на місці її магазину – велика вирва. Пряме влучання ракети і від бізнесу не залишилося нічого. Те ж саме і з житлом. Квартира згоріла повністю, там навіть розплавилася газова плитка. Да. Заходив свекор в квартиру і казав, що там стоять наші велосипеди, просто обгорілі. Нічого нема взагалі. Все зелененьке, там квіточки якісь цвітуть, ростуть, пахнуть, там пташки цвірінькають, але… Все отак от просто будинки згоріли, це чорні вікна, це провалені стелі, це вибиті отак стіни в домах просто. За частний сектор я взагалі не кажу. Попри все, розповіді новини про Маріуполь нагадують минуле мирне життя. Саме тому найбільшим бажанням лишається не тільки стати на ноги тут, а й вигнати ворогів з хоча й дуже понищеного, але такого рідного міста. Ми не маємо права забувати про оборонців Маріуполя. У Ковалі відбулася акція в підтримку військових, які досі перебувають у полоні. Містянам показали виставку «Волю захисникам Маріуполя» зі світлинами воїнів. Усього 30 фотостендів. На трьох з них – ковальські військові – Владислав Бакум, Андрій Богдан та Владислав Оксенчук, які пройшли Маріуполь та Азовсталь. Оборона міста тривала 86 днів. Понад 2500 захисників взяли у полон. Під час страшного теракту в Оленівці загинули більше 50 полонених. Нині завдяки розголосу та постійній роботі більш як 500 героїв повернулися додому. Маємо пам'ятати подвиг мужніх воїнів та молитися за їхнє звільнення, кажуть рідні полонених. Вони подякували всім небайдужим, які відвідали фотовиставку, підтримали їх та задонатили на її проведення в інших містах України. Всього вдалося зібрати 11,5 тисяч гривень. Раніше фотовиставка вже побувала у Києві, Одесі та Вінниці. Далі помандрує у Хмельницький. У Ковалі відбувся вечір пам'яті полеглого героя Олександра Філона в день його народження. 17 липня йому мало виповнитися 26 років. Рідні та близькі згадують його як справжнього чоловіка, воїна та лідера. Я думаю, що за нашого Сашка ми будемо пам'ятати завжди, бо це наш промінчик, це наше сонце, це один з достойніших наших ковальських хлопців. У свої 23 Олександр уже здійснив одну з мрій. Відкрив у Ковалі зал для занять рукопашем гопак та навчав дітей цьому бойовому мистецтву. Крім того, він був головою молодіжної ради міста. І зробити Олександр міг ще дуже багато. Є втрати для суспільства, для міста, для держави. Олександр – це втрата міста. Місто втратив. У війську захисник був командиром взводу підрозділу «Вовча зграя» 3-ї окремої штурмової бригади. Страшна війна забрала життя військового. Секретарка Ковальської міськради Оксана Багнова пригадала останню зустріч з Олександром, яка відбулася на початку травня, коли він і його побратими були у відпустці. Ми йшли в міську раду поговорити, розказати, обнятися і передати слова віри і вітання, що все буде добре. І це така зустріч була, знаєте, я на ту хвилину повірила і надіялась, наскільки вони, ці всі діти, наскільки Саша був спокійний. Я на них кажу діти, тому що вони, ну вони діти. Олександр встиг створити сім'ю. Дружина принесла на вечір пам'яті особисті речі Сашка і попросила, аби всі його запам'ятали усміхненим, адже таким він був завжди.